Йдуть останні приготування зараз. Дійсно інтригуючий момент. Хто ж саме? Хто саме? В мене є мої думки, в принципі, хто це буде, але я думаю, можна було зрозуміти. Я вже кілька разів називав це ім'я, про кого саме я думаю, хто стане чемпіонкою. Дуже цікаво, як буде розвиватися друге коло. Перше коло — це звичайно. Звичайно, кожна біжить по своїй доріжці, і в кожної є своє завдання для того, щоб подолати за певний час перші 200 метрів. І ось дівчата скоро будуть виходити на одну доріжку. Фемке Бол, Ліке Клавер та Аня Кибальчинська. Я дуже вболіваю, щоб вони так і залишились на дистанції в такому порядку. Де боротьба? Це ніби я зараз спостерігаю за одним із забігів нашого тренування. Ось так от фінішує Фемке Бол, Ліке Клавер та Аня Кибальчинська. Останні метри залишаються. Останні метри. Продовжується боротьба. Ну, Фемке Бол. Фемке Бол, Ліке Клавер і Аня Кибальчинська. Ідеально. Ідеально просто для кожної з дівчат. Я знаю відчуття кожної, що дівчата... Троє будуть на одному п'єдесталі. Кстати, до речі, Ліке Клавер у Торуні, в неї не вдалося трішки показати свій результат, і вона була дуже засмучена. А зараз вона склала компанію для Фемке Бол на п'єдесталі, також і Аня Кибальчинська, і це ідеальний п'єдестал для дівчат та нашого тренера. 49,85 у Фемке Бол. 50-57 у Ліке Клавер. Достатньо серйозний відрив. Тим не менше, ось і Кибальчинська зараз 51-25.